Ну, а от під час удару по авіабазі «Бельбек» ліквідовано російського генерал-лейтенанта Олександра Татаренко. Як повідомляють самі ж російські пабліки, він був командиром авіаційної ескадрилії, але загинув разом з іншими 9 військовослужбовцями Російської Федерації напередодні. Нагадаємо, що 1 лютого дві українські ракети вразили командний пункт 38 винищувального авіаційного полку в окупованому Криму. І ще одна ракета атакувала пункт зв'язку аеродрому.